І так, ось тут така картина. Лев прийде і буде руйнувати Ніневію. Ми з вами сказали, що це Вавилон. Давайте ще один раз це прочитаємо, і потім поговоримо про богів, які були в тих імперіях. Отож я питаю, чи Бог відкинув народу свого? Зовсім ні. Ти на уму читаєш, що кого? Ні, я на уму читаю. Що ще? Ти що, ти читаєш? Ну, читаю. На ума третій раз. Горе місце цьому кровожерному, воно все неправда, воно повне насилля, грабіж не виходить із нього. Чути свист батога, гурки колоса, і чвав коней, і колоснішна горкотнява, і гін верхівця, і полум'я меча, і блиск ратища, і багато побитих, і мертвих великих число. І трупу немає кінця. І спотикатимуться об їхній труп. Це за многоту благодійство розпусниці, привабно ласкавою, вправної в чарах, що народи забудь свій вона продавала, а роди вечари свої. Ось я проти тебе говорю, Господь Саваоф, і подолка твого підійме на обличчя твоє, і покажу, який сором народом, а царством твій стид, і кину на тебе огиди, і погоджено вчиню я тебе, і зроблю я тебе, мов позорище, і станеться кожен, хто вгадить тебе, і з тебе стечеть прокаже, пограбована Ніневія, хто висловить їх співчуття, звідки будуть шукати тобі потішителів, чи краще ти від нового Амона, що сидить серед рік, вода коло нього, що вав його море, від моря його мур. Етіопія – сила його, і Єгипет, і немає кінця. Тут та лівійця були тобі поміч. Та він на вигнання пішов у полон, а діти його порозбивані на роздоріжжі всіх вулиць, і кидали жертв прославних його, і всі вельможі його покайдали. Б'єшся і ти, будеш схована, твердині від двора будеш шукати йти. Всі фортеці твої, мов ті фії, розуспівані очами. Коли затрясуться, то попадуть в уста того, хто їх їсть. Ось народ твій, мов ті жінки серед себе, вони привідчиняють твоїм ворогам брами краю твого. Огонь пожаре твої засуви. Води на голову тобі не, на голову собі не бери. Твердині свої призміцняй, війди до болот та в глині топчись, формується цегло із моїм міцного руху. Там огонь тебе з'їсть, посіче тебе меч, поживуть тебе, наче та гусінь. Стань численний, як гусінь, стань численний, мов сирена, понамножуй купців своїх. Більше вітерок небесний, але гусінька знищить тебе і полетить. Вельможні твої, немов та сирена, гетьмани твої, мов мошва. Що не дихте по стінах день холодно. Але сонце засвітить, і вони помандрують, і не пізно не буде те місце, де вони прабували. Твої пастирі царю асирійські поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах, і немає кому позбирати його, немає ліку для лиха твого, рана твоя невигоєна. Всі, що звідку про тебе почують, за те, що відволені на тебе, понад ким твоє зло не ходило без стін. Прямо в Україні. Да. Повічняє твоїм ворогам право. І так, ми бачимо, Ніневія, вона описується в третьому розділі як блудниця, да? Як перелюбниця. І написано, що проти тебе, говорить Господь, подолка твого підійму, на обличчя твоє, покажу твій сором народу, царства, що ти блудодіяла з царствами. Певний такий перелюб, чи була Ніневія, і звідки взявся цей перелюб, що це за таке дійство. Це свого роду релігія, яка передається з імперії в імперії. І ця релігія, язичницька однозначно, да? Ідолопоклонство, і вона має свого бога, своїх божків. Да, і коли ми дивимося на тих божків, ми розуміємо, кому чому поклоняються язичники. Да? І в Єгипті головний бог був Осіріус. Осіріус? Осіріус, так. Да. І богиня Ісіс.
І ці два башки такі дуже цікаві явища. Да? Стежки головою собаки? Так. Да. І ця богиня там теж з груддю. Вичу там грудей. Там, а вичинське вона є? Так, дівчинське. А він собак? Так. Да. І оцей бог передається з імперії в імперію. І так цікаво, що ця імперія, яка завойовує іншу імперію, вона має тих самих богів. Дракон мертв, да здравствує новий дракон. Да. Дуже цікаве явище. І важко від цієї релігії якось відчепитися. Навіть на початку є благі наміри покарати язичників, покарати певних індуропоклонців. Але коли їх карають, самі стають тим звіром. Система подобається. Система подобається, приймається система. І ці божки в Фінікії називалися Ваал і Астарт. Вони ж? Фінікійські, так. Да. Ті самі, вони приблизно одинаково виглядали. Фінікійці їх малювали Ваал і Астарт. В Греції це був Адоніс і Афродіта. Вони ж? Грецька. Точно все те саме. Да. Асирія, Ашур і Іштар. Персія, Мітра і Ісіс, Рим, Аполлон і Діана. О, боги ті самі, всесутність все та сама, тільки називається трошечки по-іншому. Так, в Асирії Ашур і Іштар. Дуже цікаве явище, Іштар. І це Іштар, це богиня, да? Богиня Іштар. В Радянському Союзі також, до речі, були ці боги. Поклонялися тим богам. Хто це був? Хто поклонявся? Хто поклонявся? Там всі люди. Маркс Овен і Сіленін. Хто з них іштар? Звичний план. Це була така розуміння, яка сподівається. Якщо так розібратися, система правління залишається в кожній імперії та сама. І коли Ізраїль попав під вплив певних імперій, вони пробували позбутися цих богів, цих ідолів. І Соломон був один з таких демократів, який приніс багато ідолів в Ізраїль. І набудував храм і всі різним тим богам. І Баалу, і Астарті, і так далі. І Ізраїль був за це покараний. Розпорушення. Ось. І що цікаво з тим Ашуром і Іштаром? Пророк Єремія в 51-му розділі, можемо глянути. Він говорить про Іштар. З 34-го розділу. Пожер мене і стер мене цар Навуходоносор, цар Вавилонський. Поставив мене, як той посуд порожній. Ковтнув він мене, немов змій. Моїми розкошами сповнив свого живота. Випхнув мене. Насилля моє і моє тіло на Вавилон, говорить мешканка Сіону. Кров же моя на мешканців Халдею, говорить Єрусалим. Тому так промовляє Господь. Оце я змагався за справу твою і помщу твою помсту, висушу море його, джерело його висушу, і стане руїною цей Вавилон, мешканцем шакалів, страхіттям на посміховище. І в ньому мешканця не буде. І Навуходоносор, Вавилон, захоплює Ассирійську імперію, стає могутньою державою. І однозначно він захопив і Ізраїль. Тому що Ізраїль був частиною Асирійської імперії. О, і написано, що цей Вавилон, він як змій, да? він з'їв цю Асирію. І
ці боги вавилонські стали богами ізраїльськими. Дуже цікаве явище. І я вивчав то питання, дуже цікаво. Да, іслам, дуже цікава картина, теж з ісламом. Да. Ми до сьогоднішнього дня поклоняються тим богам, Астарті і цьому, і Іштарі. І це релігія, це взагалі релігія цілої, це язичництво, це релігія імперії, це релігія цього світу. Да? І вона дуже легко розповсюджується в цьому світі, вона дуже легко сприймається. У нас на Україні теж дуже цікава річ. Да? Іштар народила Фамуза. Фамуз – це був син від Ваала, якого вона народила, Іштар народила Ваалу. І Фамуз мав знак тризубця. Знак тризубця. До сьогоднішнього дня знак тризуба, да? Оцей Фамуз, малюють його як Нептуна. І багато якихось різних міфів різних. Це є син Іштари. О, і цей знак тризубця, це був знак сатани, до речі. Тому я вірю, що на Україні це не тризуб. Хоча Фамуз теж тут дуже така, якби... Тризуб це не звідси, ти можеш думати? Що? Що тризуб це не від них? Наш тризуб не від них. Слава Богу. Да. І хочуть нам сказати, що це від Фамуза. О, хвилину за Бога. Я б навіть не називав це тризубом, тому що там дійсно написано, там є слова, там написано воля. Так? На тризубі нічого не написано, тризуб він такий, от тризуб, вилок такий зробила. Так. Да. І Іштар, ну, Марію сьогодні поклоняється Марії. Наша оця, там стоїть башта така. Берегиня. Берегиня, да. Покрова, яку все покриває. Це покрова Марії. О, якби це Марія, це не Марія, в тому-то вся суть, що це Іштар, яка завжди всіх покривала. Да. І вона і тут, вона в всіх імперіях є. І стоп, і символ. Да, да? Стоп, символ, да. І в радянські часи вона теж сюди була. І родина мать? І родина мать, і так далі. Да. Це родина мать дуже цікаве явище, до речі. І в Америці, до речі, цей... Свобода? Статуя Свободи, ви знаєте, що це не мужик, а жінка, знаєте це? Ну, так. Да, це Атіс. Це мужик, який себе кастрував. Атіс, так. Це звідки? Звідки, чого він себе кастрував? Ні, звідки точно, що вона трансвестит. Це статуя свободи? Так, да, так. Да. А звідки розгляд? Це бог сонця, який править світом, Атіс, який кастрував себе і одівся в жіночу одежу. Має жіночу прическу, зачіску. О, і... Показали тетя Софа. Да. Це статія Свобода. Звідки ці дані? Що йому це статуя Свобода? Так. Да. Досліджували люди, я це теж вивчав. Є повністю копія цієї статуї Свободи десь тут на Сході, десь в Турції чи десь. Її просто скопіювали. До речі, її зробили не для Америки. Ту статую Свободи цей архітект. Він її зробив десь тут для тих народів, але він її хотів продати, і хто купив це, коли американці. Вони коли її купили, поставили собі як статую свободи, знаючи, що це Іштар, знаючи, що це половина. Вони намагалися змінити зміст, так? Так, так, так. Це дуже цікаво. Атіс, ну це теж так, якби жрець Іштарі. Не дивно, що вони тепер себе окурують. Що? Не дивно, що вони тепер себе окурують. Так, це цікава річ. І дивися, 41-й вірш. Навіть несвідомо поставили. Як здобути Шишах, як схоплена слава всієї землі, яким ось зробився Вавилон посеред народів. І Шишах – це назва Вавилону. І в оригіналі написано, як здобути Іштар.
Шишах, як Іштар. Як здобути Іштар, так соплена слава всієї землі, яким ось зробився Вавилон посеред народів. На Вавилон війшло море, і відкрився він безліч хвиль тих його. І ось дуже цікаве явище, що Вавилон, Навуходоносор, захоплює Асирію, жорстоко їх всіх там вбиває, побиває, і він їх всіх проковтнув, ці народи. О, і здобутий Шишах, і схоплена слава всієї землі, да? Яким ось зробився Вавилон. І Вавилон проіснував десь 100 років, і пізніше його захоплює Мідоперсія, пізніше греки і Рим. І воно якби щезає, кажеться. Але воно не щезає. Воно один одного ці імперії вони просто поглинають. І що в тих імперіях є спільне, це оця релігія. Оці ці боги. Да? От Бог, Сіріус, Ісіс і так далі. До речі, дуже цікава назва ісламської держави – Ісіс. Знали? Ісіс. Це на англійську. Так, Ісіс. Дуже цікаво, що у нас є звучне. І так, ці боги, ця релігія, вона постійно перебуває в імперіях. І єдиний, хто міг протистояти цій релігії, це були євреї. І між євреями і плоттю, і Савом, йде завжди оця боротьба, да? За релігію, за віру. І ось ця релігія в нас стає світовою, написано, що Вавилон, він посеред всіх зробив, якимсь ось зробив Вавилон посеред народів. Схоплена слава всієї землі. Вавилон як релігія залишається до сьогоднішнього дня. Оця релігія. Яка поклоняється тим двом богам, Астарта і Бава. І дивіться ще один, 49-й вірш. Вавилон мусить впасти за вбитих Ізраїлевих, як за Вавилон.